Отже, ти вже маєш камеру, знаєш, яку кнопку натискати, щоб отримати фотографію, і майже кожного разу не забуваєш зняти кришку з об'єктиву. Проте тобі просто остогид той спалах, який вмикається ні з того, ні з сього посеред білого дня, ці пласкі однотипні фотографії, як зі шкільного альбому, або засвідчені настільки, що можна перепутати з передсмертними фотографіями Марії Кюрі. Ти просто хочеш зробити гарний портрет з розмитим фоном. Ти хочеш навчитися. Ти вже, напевно, чув, що справжні фотографи фотографують в ручному режимі, але тебе він збиває з пантелику і, чесно кажучи, лякає до всирачки. Всі ці складні меню, заплутані визначення, екзотичні закордонні слова та страх натупити, знімаючи чергове родинне свято, змушують тебе повертатися до рятівного автоматичного режиму і сподіватися, що камера знає краще за тебе, що ти хочеш фотографувати. Не бійся, друже, є вихід. Є маленький секрет, про який тобі справжні фотографи ніколи не розказують. В кожній камері є такий режим, який не настільки складний, як ручний, не потребує такої кількості знань, але дозволяє значно покращити якість твоїх фото. Більше того, це перший крок до розуміння технічної сторони фотографії. Цей режим називається пріоритет діафрагми або Aperture Priority. Що тут відбувається? Ми дозволяємо камері регулювати експозицію, баланс білого, витримку, ISO і купу інших страшних слів, а на себе беремо регулювання найголовнішого і найкреативнішого параметру – відкриття діафрагми. То що це до біса означає і найголовніше, яким це чином впливає на зображення? Ви всі бачили діафрагму, навіть якщо не мали камери. Серйозно, вона всюди. В тупих фільмах, рекламі, на значках, які позначають фотографію. Вона фактично і є символом фотографії. До речі, цікавинка. Діафрагма не завжди має 6 пелюсток і не завжди малює гайки. Отже, діафрагма – це, по суті, перегородка, яка закриває отвір, латиною апертуру, зменшуючи його з країв. Навіщо це треба? Я думаю, ви вже здогадалися, щоб зменшити кількість світла. Ось діафрагма в старій лінці кінця 60-х років. Повністю відкрита і пропускає багато світла. Якщо ми її почнемо закривати, світла стає менше. Ми його фізично блокуємо. Така її функція. Але не єдина і, напевно, найнудніша. Можливо, ти помітив демонстрацію з ліхтариком. При закритій діафрагмі світла було менше, але зображення світодіодів стало чіткішим. Отже, чим менше отвір, тим зображення чіткіше, і чим отвір більше, тим зображення розмитіше, так? Ні, не зовсім. Це не означає, що відкривши діафрагму, сцена буде не в фокусі. Це означає, що глибина різкості буде менша. Тобто, відкриваючи і закриваючи діафрагму, ми регулюємо цей діапазон, в якому сцена залишається різкою. Це дає простір для творчості. Наприклад, перша сцена. Пейзаж. Є щось на передньому плані, є на задньому плані. Ми хочемо, щоб усе це було в фокусі. Тому ми закриваємо діафрагму, щоб у фокус потрапило якомога глибше зображення. Інший приклад – портрет в місті. Ми фотографуємо цю людину і хочемо привернути увагу саме до неї. Виділити її на строкатому фоні. Тому ми відкриваємо діафрагму ширше і перевіряємо фокус, бо при широко відкритій діафрагмі дуже легко його провтикати. Тут ми отримуємо не фокусний фон, який всі так люблять. А якщо є ще джерело світла на фоні, то іноді вдається спіймати гарне боке. Всі люблять боке. Третя сцена – група осіб і це сім'я. Очевидно, ми хочемо, щоб усі вони потрапили в фокусний діапазон. Особливо тьотя Галя, щоб не давати їй зайвий привід виписати тебе з заповіту. Якщо ми спробуємо сфотографувати усіх на широко відкритій діафрагмі, сфокусуємось на тьоті Галі, всі інші родичі будуть не в фокусі. Вони злі, не розмовляють більше з тобою, кажуть «мудак, ти, а не фотограф» або «ну ти і рак». Якщо фокусуватись на комусь іншому, то можеш забути за хрустальний сервіз і у тих стрьомних рибок від тьоті Галі. Отже, залишаємо діафрагму десь на середніх значеннях і вуаля, всі задоволені і щасливі. Що ж це за значення та де їх взяти? Ось згори цифри від 4 до 22, або ось тут від 3,5 до 22, або тут від 1,4 до 16. Але що це в біса за цифри? Діафрагмове число або відносний отвір об'єктива – це відношення діаметра вхідного отвору окуляра об'єктива
до його фокусної відстані. Стоп! Що? Занадто складно. Купа математики. Навіщо мені все це, якщо я просто хочу направляти камеру і робити клік-клік? Отже, на цьому етапі для нас, простих смертних, треба зрозуміти одну істину. Чим менше число, тим більше відкриття діафрагми, тим більше отвір. Це звучить контрлогічно, проте це так. Повторимо ще раз. Чим менше число, тим більше відкриття діафрагми. Тим більше світла потрапляє на сенсор і тим менша глибина різкості. Неважливо, скільки я разів це повторю, це навряд чи допоможе. Треба зрозуміти це самому. Найкращий спосіб для цього – це взяти об'єктив і пограти з ним. Відкривати, закривати, дивитись на числа і намагатися це для себе зрозуміти. Для тих, хто хоче завдання зірочкою, пропоную взяти камеру, вийти з нею на вулицю і скористатись тільки що забутими знаннями. Часто на сучасних об'єктивах немає кільця з діафрагмовим числом. Взагалі. Не лякайтесь, це значить, що діафрагма регулюється з самої камери електрично, в меню або колесом десь на камері. Взагалі, набагато простіше і зрозуміліше все це зробити зі звичайним старим об'єктивом з дідової камери. Вони повністю ручні, з кільцями апертури, не мають електроніки і всіляких фокусів. І взагалі, це таке приємне відчуття – крутити всі ці крутилки, налаштовувати все це, не зариваючись в безкінечне меню і кнопки. Що ще важливо знати? Апертурне число зазвичай підписується як F2, 1 до 2, ну або просто 2. Все це одне і те саме, просто різні види запису. Ще, можливо, ти помітив, на об'єктивах є певне число. В даному випадку це 1,4. Це показник найвищої можливої апертури. Зробити цей отвір, це значення менше можна, просто прикривши частину зображення. Зробити більше не вийде. Тому так їх і позначають за найвищою позначкою, найвищим значенням апертури. На зум-об'єктивах можуть бути два різні числа. Це через те, що на різних фокальних відстанях можуть бути різні максимальні значення апертури. Але це не так важливо. By the way, об'єктиви, які можуть широко відкривати, зазвичай дорожчі за інші. Гайз, я насправді не фотограф, це сам мій чоловік, я просто текст начитувала. Тому зараз поясню вам все, для таких чайників, як я, щоб все було зрозуміло. Дивимось. Якщо ви хочете фотографувати пейзаж, у вас є передній план, середній план і задній план. Закриваємо повністю діафрагму, це збільшує глибину різкості. Про що це нам каже, що у нас всі три моменти будуть в різкості. Якщо ми хочемо фотографувати портрет, тут у нас, уявімо собі, стоїть людина, ми відкриваємо діафрагму. Що це нам дає? Задній план, передній план будуть не в різкості, тому що відкриття діафрагми зменшує глибину різкості. Не забувайте фокусуватися на людині, власне кажучи, якщо ми кажемо про портрет, на її очах. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і фотографуйте. Що тут відбувається? Ми дозволяємо камері регулювати експозицію, баланс білого. Ти нічого не знаєш про фотографію? No.